В нас є захист, от там, де Попасна, Золоте, там вже лінія оборони, вона вибудована давним-давно. І там вже другий місяць вони там утюжать просто з усього, що є, але прорватися вони там не можуть. Тому вони підуть з Попасної і з Рубіжної. Угу. Зараз йде накопичення техніки, особового складу, підтягнули чеченців, підтягнули свіжомобілізованих. Підтягнули росіян. Я думаю, так, декілька днів, поки вони будуть чекати техніку і людей, то вони будуть просто утюжити всі наші міста. Ніхто від Києва не відходить. Повірте мені, що під Києвом ще будуть дуже-дуже потужні і важкі бої. Це перше. Те, що вони там відтягують назад, це рани позализувати просто. Десь відремонтувати техніку, десь поповнити БТГРи свої, ну, бригади які, і батальйони, які заходять знову людьми. І далі ще в нас буде. Давайте не будемо відкидати ще й білорусів. От не будемо відкидати. Так, це буде кінець Лукашенко, але відкидати не будемо. Він на такому кукані сидить в Путіна, що ну, він буде все одно робити все, що той скаже. ЛДНР підуть, і росіян так само будуть перекидувати. В нас же є кордон з Росією, Мілове. Вони ж з Мілового і пішли. Наші дуже-дуже сильно відійшли. Зробили таку собі лінію оборони, і вони її тримають вже другий місяць. Все, що запланував Путін, все зазнало поразки. От все. Там Бліцкрік, взяти Харків, взяти Київ, взяти Одесу, взяти Миколаїв, ну, все мимо. Взяли Київ? Ні. Харків? Ні. Одеса? Ні. Тому вони зробили те, що хотіли, вивели ЛДНР на межу географічних кордонів Луганської та Донецької області. Все. Ну, оце, от, напевно, я не знаю, план Б, В, С, якийсь план запасний, який вони зараз будуть відпрацьовувати. Давайте так, 14-й рік, коли більш-менш було вже зрозуміло, як буде лінія розмежування, Луганська область залишалась територіально 70%. 30% це була територія так званої ЛДНР, тимчасово окупована. Але на тих 30% проживало 70% людей, тому що всі великі міста залишились в них. Ну, тобто, якщо чітко по цифрам, то Луганська область до війни 2 мільйони 258 тисяч людей. Після 2014 року 650 тисяч залишилось на от цієї нашої території під контролем України. Ну і плюс десь 200 тисяч переселенців, хоча по факту ну, до 100 тисяч вони тут жили, а решта були зареєстровані, але не проживали тут. Зараз 70% території, навіть трохи більше. Але проживає тут більше 250 тисяч населення. Чому? Тому що тут три міста знаходяться: Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Рубіжне, і там по 100 тисяч людей, ну там 180, ну тобто дуже багато людей якраз знаходиться в цих трьох містах. Дивіться, ми вивозимо людей. За день, за два чи за місяць ми не можемо вивезти всіх. Але решта, яка залишається, і яка хоче залишитись, і яка чекає евакуації, їм вже потрібна гуманітарна допомога. Ну, тобто, засоби гігієни, ліки, продукти харчування. Не буде продуктів харчування, нікого буде вивозити через місяць, я, ну, грубо кажучи. Тому ці дві речі, вони більш-менш, вони пропорційно в рівних долях, якихось відсотках важливі. Візьмемо інший напрямок – лікарні. В лікарнях закінчуються банальні речі – інсулін. Не буде інсуліну, люди просто будуть помирати, впадати в кому і все. Посічені осколками санітарні машини і машини швидкої допомоги. Так само треба замінювати це. Наші військові. На сьогоднішній день я поставляю їм броньовані машини, там інкасаторські, тепловізори, харчування, якісь там нічні прибори на нічного бачення, квадрокоптер. Це так само важливо. Треба наповнити всі склади гуманітарними вантажами, продуктами і там засоби гігієни і ліки в великих містах. І треба контролювати постійну евакуацію. Треба домовлятись постійно з залізничною колією, тому що машиністи просто відмовляються їхати.
Тому зараз один з працівників обласної адміністрації сідає разом з машиністом і виїжджає кожного дня. Дивіться, біля Джазу забирають приватних. Це за не так, це не централізовано. Ми їм не заважаємо. В нас централізовано автобусами возяться. Не за гроші, безкоштовно, абсолютно. Виключно, ну, в першу чергу сідають жінки, діти і літні люди. І тільки потім там чоловіки, якщо такі є. Іноді в нас ламаються автобуси, я знаходжу інші. Під'їжджають автобуси, туди під'їжджає патрульна поліція. Ми централізовано, там є люди, які централізовано їх вишуковують в черги. Для того, щоб діти, жінки, щоб не лізли там чоловіки і так далі, так інше. Одразу проговорю, щоб не було там 10 чемоданів. Тільки один, ну, речі мінімальна кількість. Щоб людей вивезти, а не речі. Під супроводом патрульної поліції вони їх вивозять на залізничну станцію, там вони сідають в потяг і вже їдуть в бік Західної України. Нам вдалося разом з Офісом Президента і з віце-прем'єркою Іриною Верещук зробити 3 рази гуманітарні коридори. Режим тиші був. Всі 3 рази – це дуже-дуже умовна історія про режим тиші. От в нас, я вам приклад наводжу, їдуть 3 автобуси в Попасну, забирати людей з інтернату. Вони потрапляють під мінометний обстріл. Це режим тиші. Їдуть автобуси в Гірське, забирають з інтерната людей там, літнього віку. Прильоти. Слава Богу, що люди були в підвалу. Автобус посікло повністю, забрали 70 людей, вивезли і далі вже ну, просто не поїхали, тому що просто почалися обстріли. Оце все гуманітарні коридори. Орієнтовно десь, напевно, 15 тисяч по області. Кожного дня в нас в середньому від 300 до 500, ну от в середня цифра десь 500 людей щодня ми вивозимо. Але бувають 1800, 2800. Ми не рахуємо тих, хто своїм ходом. Ми не рахуємо комерційні взагалі, ми не рахуємо ще, не так, не всі можемо врахувати волонтерські організації, які нам допомагають. От «Восток СОС», постійно вони приїжджають, вони нам допомагають, вони забирають людей, є якісь там, чи то протестанти, чи ну, якась да, конфесія релігійна, яка так само де. Та вони сотні вже людей вивезли. Є декілька факторів, чому не можна вивезти все місто. Перше, а люди не хочуть виїжджати. Люди починають хотіти виїжджати і виїжджають, коли вже сусідній під'їзд завалився повністю від втручання артилерійського снаряду. В Попасні людей вивозили під чіткими постійними обстрілами 92 людини, прямо з бомбосховища, і їм кажуть, що тут завтра, післязавтра ну, буде війна вже тут, на вашому місці. Вас просто розбомблять всіх. А вони не ходять. Для них це якась ракушка, якийсь кокон безпеки, з якого вийти назовні, це дуже страшно. Іноді ми знаходимо людей, які 2 тижні сидять в підвалі. За рогом знаходиться центр роздачі гуманітарних вантажів, а вони не знають, вони не виходять туди взагалі. От, ну, і така ситуація. Ми кажемо, виїжджайте. Ні. Це не масова в нас історія. Ну, не наша. А ці території, вони не обстрілюються і не обстрілювались. Люди живуть в своїх будинках. Слухайте, ну, це Луганська область. Це область. Тут ну, багато родичів. Ну, вони проживають в Сватовому, Старобільську. Там. Хтось навіть в Луганську чи Волчевську. Немає різниці де. Так, вони їдуть до своїх родичів, тому що вони розуміють, що тут все розстрілюється повністю, розбомблюється вщент. Так само вони їдуть від війни. От від війни вони їдуть кудись на якусь територію, яка не обстрілюється. Деякі ж люди їдуть невідомо куди, вони не знають взагалі, куди вони їдуть. От вони сідають на потяг, вони їдуть, вони не знають куди. Єдине, що ми спілкуємось, ну я особисто спілкуюсь з певними групами людей, і вони кажуть, там, ми зустріли потяг. Ми їх розмістили, когось там, ну, хтось в монастирі навіть розміщується, хтось в хоспісах якихось, хтось в санаторіях, хто де, хтось в школах реально. Ну, бо це війна в усій країні. Вдалося вивезти людей. Та територія, яка була швидко залишена, ні, не вдалося. От у нас є
інтернати і диспансери в Сватовому і в Старобільську. Звісно, що ми не вивезли, тому що як ми просто розуміли, що ми не можемо забрати людей. Там вже все, там вже орки. А ті інтернати, які знаходяться на підконтрольній Україні території, ми вивезли всі, крім будинку похилого віку в Креміні, які розстріляли стан. В нас навіть шкільні автобуси, основна частина залишилась саме на окупованій території. Була ділема, або їх вивезти повністю всі кудись там в Дніпровську область, або все ж таки залишити там. Я ж не знав, як буде і проходити війна. Це тільки екстрасенси могли б десь передбачити. А якщо б ми забрали автобуси, а на тій території була війна, і нам потрібно було робити евакуацію? Що б тоді було? А в нас би там не було транспорту взагалі. З чим ми маємо зараз справу? Я прошу зараз автобуси в різних областях, їх нам потрохи передають, і ми міняємо ті автобуси, які обстріляні. В Миколаєві, в Харкові, в Маріуполі чи в Києві – це одна історія. Війна в Сєвєродонецьку, в Рубіжному, в Лисичанську – це зовсім інша історія. Поясню чому. Перше, все ж таки не таке патріотично налаштоване населення. Дуже багато координаторів, дуже багато зрадників. Ну, от, набагато більше, ніж... Я просто, знаєте, з болю в душі дивлюсь на ті черги, які... В ТРО Києва, Дніпра, тут такого нема. Я 2.5 роки допомагав шахтарям вибивати їм гроші, спускався з ними в забой, там, знайшов спільну мову, все було добре. 6 000 шахтарів. Знаєте, скільки прийшло до ТРО? Ну, можливо, 5 чоловік. А можливо, 3. Місто Сверненці 4 кілометри на 4 кілометри. Воно не може так триматись. При всій своїй там, я не знаю, обороні, якщо є, не може так триматись, як там Харків чи Маріуполь чи Київ. В нас, коли прилітає там снаряд артилерійський, навіть не крилата ракета, нас завалюється повністю все. Тому що це старі радянські панельні будинки. Вони не тримають просто нічого. От є такий стереотип, що проросійська Луганщина. Ну, так воно і було 8 років. От 8 років війни всі казали, що Луганщина проросійська. Давайте згадаємо перші дні окупації. Коли орки зайшли на територію Старобільська, Новоцького, Сватова, все, вони вже зайшли. Люди виходили на мирні мітинги і вони протестували. Я був дуже приємно здивований. Ми дуже багато чого зробили. Ми не побудували жодної військової бази або якогось військового об'єкту. Ми побудували десятки спортивних майданчиків. Ми відремонтували десятки шкіл, садочків, ми побудували нові приймальні відділення, ми побудували нові дороги сотні кілометрів. Розбудована величезна кількість всього була. Люди це бачили. Вони повірили, що може бути краще. Вони повірили, що дійсно щось змінюється на Луганщині. Вони виходили раз, вони виходили два, вони виходили, поки орки не почали по ним стріляти. І от коли один з мітингів просто розстріляли, і там люди з пробитими, простріленими ногами їх повезли в лікарні, а орки почали далі вже вночі приїжджати висмикувати активістів. Це в якому місці? Це було і в Новоцькові, це було і в Білокураківі. А після цього люди більше не виходили на мітинг, тому вони просто розуміли, що це просто ризиковано для життя безпосередньо. Зайшли всі ці МГБшки, там ЛДНРівські. Кожному керівнику того чи іншого ОТГ, там, чи міста, чи районної адміністрації одразу почали пропонувати перейти на їх бік. Ну, і мені такі були пропозиції, і телефонували так само. Перейти на їх бік, працювати з ним. В Міловому в нас перейшов голова ОТГ Міловської, ОПЗЖшник. Марківський перейшов. Станиця Луганська перейшла. І по великому рахунку поки що все. Зараз є інформація, що мер Рубіжного Хортів, він зник кудись на 1.5 місяця, а зараз повернувся і співпрацює з орками на тій частині міста, яку вони контролюють. От така інформація.
Новопсковський керівник громади, він виїхав. Старобільська, вона залишалась на місці, але вона відмовилась співпрацювати з окупантами. Вона сказала, я з вами співпрацювати не буду, я буду займатися гуманітарними питаннями. Вона просто допомагала людям, ну, там, збирати якісь там ліки, речі, ще щось. В Сватовому я не чув, щоб співпрацює саме голова Сватівського ОТГ, але голова районної ради, їм потрібні керівники. Вони не вміють керувати містами. І вони намагаються поставити хоча б когось, щоб хтось був номінально керівником адміністрації, чи мерії там, міста, чи ОТГ. Ну, на 100% не співпрацювати з орками. Я розумію, що це може бути ризиковано для життя, якщо ти виходиш на таку проукраїнську позицію, чітко і говориш, а ну зніміть свою ганчірку. Я розумію, поруч знаходяться люди зі зброєю. І, напевно, легко зараз говорити отут поруч з вами, де нема орків, да? І друга річ, коли приходять і просто погрожують там дітям, там родині, чи... Але можна не співпрацювати, можна займатися тими самими гуманітарними питаннями, і можна врешті-решт просто сісти і виїхати. Що, в принципі, деякі роблять. Вони розуміють, що вони не зможуть так працювати, вони не зможуть так жити, взагалі існувати не зможуть от в такій, в такому становищі, от з такими людьми. Декілька хвиль наступу вони вибудували. Перша хвиля – це свіжомобілізовані люди. Це роботяги, які взагалі не розуміють, що таке військова справа, вони не знають, як поводити себе зі зброєю, і їх кидають як гарматне м'ясо попереду себе. Друга хвиля – це вже ЛДНРівці та чеченці. І третя хвиля – це вже росіяни. Яка в них тактика? Вони закидують м'ясом. Якщо це м'ясо, яке гине просто десятками після кожної атаки, якщо все ж таки це м'ясо змогло зайти на 20, 30, 40, 50 метрів, зробити якийсь клін, хоча б трошечки, то туди вже заходять ЛДНРівці і там позаду вже чеченці. Ті приходять тільки пофотографуватись і добивати просто тих, хто залишився. В нас зовсім інша ситуація, ніж під Києвом чи там Миколаєві. Туди кидали дійсно, як на параді, там срочників і молодих контрактників. Вони не знають, що таке війна. Вони їхали, їм розповіли, що зараз українці побіжуть і вони тут все буде добре. А без жодного пострілу вони візьмуть Київ і так далі. Такі. В нас нема такого. В нас, я ще раз говорю, свіжомобілізовані, а далі йдуть ЛДНРівці, які 8 років вже воюють. Вони поспалювали вже всі мости. Вони вже повуха в крові. Їм вже нема чого теряти. Вони чітко йдуть мародерити, грабувати і вбивати українців. Політично зараз дипломатію, я думаю, що не піде на це Росія. Путін не піде. Тому що я погоджуюсь з інформацією розвідки там Сполучених Штатів і Британії, що, скоріш за все, Путін не отримує інформацію, що реально відбувається тут. От я з цим погоджуюсь. Я впевнений, що йому розповідають якусь частину, що не вдалося так швидко, так швидко-швидко взагалі просунутися і все захопити, тому що тут допомагають американці, там англічани, там і зброєю, і людьми, і іноземні легіони воюють. Щось на кшталт такого йому розповідають. Тому що не можуть же генерали сказати, що слухайте, нас розбивають в пух і прах всюди. Такого вони побояться просто Путіну сказати. Не вдалося Київ взяти, не вдалося взяти Одесу, не вдалося Харків, не вдалося Миколаїв. Що треба розповісти своїм зомбованому своєму народцю? Що вони виконали? Завдання. А яке було завдання? Демілітаризація української армії і вихід на географічні кордони. Тому жорстокіші бої будуть саме тут, в нас, Луганська і Донецька області. Ну, перекинути війська, це протягом, напевно, до тижня. А поки що нас просто будуть обстрілювати з усього, що є. Ну, дивіться, мінами різних калібрів обстрілюють. Артилерія обстрілює, крилаті ракети обстрілює, літаками бомби скидають.
околиця рубіжного, я зараз не скажу чітко, десь, можливо, трохи більше тижня. То. Слухайте, коли вона розірвалась, то бачили в Лисичанську навіть люди, ну, майже осліпли, просто які дивилися, що там відбувається. Треба зайти на територію, треба, ну, можна показати наслідки. Це така субстанція, яка випалює все. Це як бенгальський вогник. Він, от, якщо його підпалити, він дуже яскраво палає. Але є вони такі неякісні, і вони розпадаються. Сама структура цього вогника, якщо він палаючи падає десь на підлогу, він пропалює все. Ну, от все. Там ламінат, паркет, от, все. От так само і тут. І тут дві страшні речі. Перше, пропалюється все до кісток, якщо це людина. Пропалюються навіть там стіни, дахи і так далі там повністю. І друга, то внаслідок горіння є такий хімічний склад того диму, який просто легені так само, ну, вражає, і тут ще є хімічні опіки. Росіяни позакривали шахти ще десь, напевно, півроку тому. На підконтрольній території свої. Тобто не підконтрольні для України. Там вода не викачувалась. Не викачувалась, але ми географічно ми розташовані от так. Тобто всі води з їх, отак, от з їх не підконтрольної нам території, вони стікають всі до нас. Наші шахти зараз не працюють. А ті, які от в Золотому відкачували воду, і все. Вона там, ну, так, ледь-ледь дишить. Якщо повністю це зупиниться, то все, всі шахти будуть затоплені. Всі води, от, там, де от, всі вони отруєні от, з хімікатами, це все піде в води ґрунтові. Сучасна зброя. Протитанкова і протиавіації. І все. В нас достатньо хороших, героїчних хлопців, які боронять Луганську область, з якими я спілкуюсь, яких я забезпечую, наскільки можу, просто машинами, броньовиками, тепловізорами, нічниками, кулями для снайперів. Ну, з усіма я спілкуюсь. Я піднімаю нову. Я, можливо, навіть десь перебільшую, але я телефоную всім. Керівнику офісу президента, президента, в там штаб той, який є міністром. Я всіх просто задовбую постійно. Я пишу листи, я беру на себе відповідальність за те, щоб взяти в якійсь області якусь зброю, забрати і тут нашим хлопцям роздати. Ми з вами не можемо ніяким чином зрозуміти на сьогоднішній день, як йде розподіл людей і зброї. Є центр прийняття рішень. Є головнокомандуючий Збройними силами України Залужний. Він згори бачить стратегічно взагалі ситуацію в Україні. Він чітко розуміє, в нього є інформація від наших західних партнерів, що, коли, де буде. Ну, дивіться, нам ж допомагає розвідка західна. Ті перші вдари, які зробили от перший день 24 лютого крилатими ракетами по аеродромах, по там ПВОшкам нашим, там ще, вони ж, ну, майже всі були в нікуди. Тому що відтягнули ПВОшки в ліси, там нічого не було. То, що вони там обстріляли, ну, так, обстріляли. Ну, є поранені. Але ПВО ми зберігли. Зараз вони обстрілюють нафтобази. Так, там є пальне. Але рештки пального. А все пальне повивозили давно. Тому що ми чітко розуміємо, що і як планують росіяни. От головнокомандуючий Збройних сил, якщо нам чогось не дає, або людей, або зброю, то, напевно, вони чітко розуміють, де вони можуть взяти підкріплення, яким чином вони нас можуть підсилити, або де найгарячіша зараз точка, область, і де там треба тримати удар. Але я все одно задовбую всіх, тому що я переймаюся саме Луганською областю в першу чергу.
По-перше, ну я все ж таки прожив там 10 років. 10 років це вже той період, 10-річний хлопчик, це вже дитина, яка щось усвідомлює, в якої є пам'ять. От я пам'ятаю будинок, зараз це драмтеатр обласний в Сєвєродонецьку. А там був будинок культури Хімки, мені здається, ну щось таке. Там працювала моя бабуся завгоспом. Я пам'ятаю цей театр, я все там пам'ятаю, як я за куліси ходив, як я там гуляв, той фонтан пам'ятаю. В мене є фотографії, можу навіть зараз показати. Бабуся, дідусі, моя мама, отака ім'я Шкетом, вони там біля фонтану. Це дитячі такі от спогади, які залишаються на все твоє життя. Я коли приїхав через 35 років, коли мене призначили керівником обласної адміністрації, перше, що я зробив, я приїхав в той двір, в стару частину міста, де була моя квартира. Я її не знайшов. І сусіди кажуть, ті, які на першому поверсі, ти Сережа? Кажу, так. А мама? Где? А где там дядя один, второй? Ну, це дуже було приємно, це дуже було... Трогательно. Жалко города. Очень. Ну, Киев же не отдали. Посмотрим. Больно то, что... Я понимаю, что эти уроды просто расстреливают все. Вообще все. Неважно, есть там военные, нет военных, больницы, садики. Мы пару месяцев назад только восстановили бассейн. Там еще мама я тренировал. Бассейн открытый, закрытый? Садко закрытый. Там мама моя тренировала, там я учился плавать. Его расхерячили. Чем виноват бассейн? Знаете, сегодня хорошее интервью какой-то бабушки 87-летней. Я посмотрел с утра. Она из Ирпеня. И она говорит, 94 года ей. Да, 94 года. И вот она говорит, я помню Вторую мировую. Немцы приехали, разбомбили там порт какой-то, аэродром, там еще что-то и уехали. А эти нелюди уничтожают все. А ЛДНРовцы — это луганчане. Они знают, куда они стреляют. Четко знают. Вы фотографии видели? Вот после такого хочется их убивать медленно.